На роботу на підборах та з макіяжем калушанка Світлана Базюк вже понад 25 років працює двірницею. У розпорядженні жінки більше 15 під'їздів міста, де від ранку вона наводить лад. Її історію розкажуть наші кореспонденти. Світлана Базюк працює двірницею з 26 років. Щодня прибирає на вулицях калуша, незважаючи ані на спеку, ані дощ чи сніг. Двірниками не народжуються, ними стають за збігом обставин. Так і мої обставини склалися. Це свіже повітря. От ще одна перевага нашої професії. Ми на свіжому повітрі. Нехай літом жарко, але трошки позамітав, зайшов холодочок, відпочив, поговорив з людьми, закликали хтось на каву. Робочий графік Світлани розпочинається о 7 ранку. Щодня їй потрібно прибрати 17 під'їздів міста. Наша робота, це її видно тільки коли ми зробимо. От моєї вже майже не видно. Тому що від 7 ранку я замітаю, але перший вітер, порив вітру, осінь, на дворі осінь. Але люди це розуміють. Люди розуміють, вони деколи навпаки кажуть, та лише вже це, та ну ти ж бачиш, що вітер дує. Та попри ранній графік, Світлана Базюк на роботу не скаржиться, а усіх жителів завжди зустрічає з посмішкою. Я відкрита людина, і вони, я до них з душою, вони до мене з душою. Вони, я кажу, нам дуже приємно, тому що двірниками не всі хочуть працювати, але хтось має це робити. Хтось має це робити, тому що це потрібна професія. Взагалі всі професії корисні і потрібні. Кілька разів на місяць Світлана приходить на роботу у підборах та з яскравим макіяжем. Каже, так хоче подолати стереотип про жінок у цій професії. Я себе так підтримую від початку. Це було моє якесь виклик суспільству. Це був мій виклик суспільству, тому що я сюди прийшла в 26, і щоб ніхто не казав, що це ми отакі якісь нижча каста, я приходила, я ж кажу, і на каблуках, я приходила, і якийсь такий одяг, щоб бачили, що ну, ми не є чимось гіршим. Ми, ну просто це наша професія, її має хтось робити. Світлана Базюк часом залишається без обіду і працює в позаробочий час. Та попри все, дуже любить свою роботу і змінювати її не планує. Прагне, аби вулиці рідного міста завжди були чистими та охайними.